Вітаємо вас, дорогі браті і сестри. В сьогоднішній день виходить знову передача «Духовне джерело». І ми з намісником храму монастиря на честь всіх святих на Красній Гірці, отцом Іларієм, будемо відповідати на питання, які надійшли на нашу адресу на протязі останнього часу. Питань багато, різноманітні питання. На жаль, не можемо на всі відповісти, бо дуже багато їх. Ми відібрали самі основні і злободневні, і будемо намагатися дати на них відповідь. Одне із таких питань, яке турбує людей, це те, як потрібно часто причащатися. Адже практика помісних церков і духовників різна. Ну, думаю, для отця Іларія, як для духовника обителі, буде зручно на це питання відповісти. Дивіться, Василій, правильно, дуже сформульоване питання, тому що це є наше життя, причастя. Ну, але причастя не може відбутися без покаяння. От. Щоб ми причащалися, то ми повинні самі по своєму серцю дивитися, чи готові ми до покаяння. Тому що покаяння – це є переміна свого життя. Переміна свого життя іменно духовного. Якщо ми там сугрішаємо тим або іншим у своєму житті, і воно нас турбує, то, звичайно, що ми знаємо, що дійсно я хочу іскренньо покаятися в тому гріхові. І дійсно, коли ви розкаюєтеся, тоді би вам бажано і причаститися, так якби закріпити це покаяння святим причащенням. Тому що більшого якби лікарства духовного немає, як святе причащення. Воно є самоє цінне, самоє дороге, і воно безплатно нам надається. Так що я думаю собі, що кожна людина, вона по душі повинна це виконувати, а самобажано чим частіше. Ну, от, наприклад, якщо людина ходить в храм, якщо вона дійсно виконує церковне і християнське життя з благочестям, тоді не забороняється хоча б навіть раз у дві неділі, хоча б раз у місяць кожна людина хоча б постаралася це зробити. Бо як у нас є взагалі в людей є поняття, один раз у рік – це дуже критична така думка кожної людини. І кожна людина хоча б повинна друг друга підводити до цього. От, наприклад, якщо у вас хтось у сім'ї часто ісповідується, а хтось раз у рік, то треба над цим питанням у сім'ї багато розмовляти, багато трудитися, щоб це виконувалося правильно. Тому що тут ні в якому разі вам не буде в гріх, якщо ви там будете часто себе причащати. Ну, це не треба там юродствувати над цим питанням, якось неправильно поступати. А часто себе причастити, хоча б раз у місяць, це точно. А там два тижні можна причаститися, діточок частіше причащати, бо тому що це дуже благодатно для спасіння нашої душі, для захисту цих дітей, які будуть приймати святе причащення. Не. Дуже цікава така річ, що можна собі орієнтуватися по постам церковним. От є в нас чотири поста, і в першу чергу всіми постами ми повинні над собою більше працювати, і для цього нам буде корисно сповідь і причастя. На День Ангела причащаємося. І от, залежно від того, наскільки сприймає душа. Головне, щоб наше причастя не було такою обиденістю, до якої ми ставимося формально, а щоб воно дійсно мало на нас вплив. І тоді з вірою, приходячи до таїнств, вони будуть в нас діяти. І вони будуть приносити плоди. Так що цього від душі бажаю всім нам. Слідуюче питання таке. Як правильно відноситись до того, що в школі дітям викладають інформацію про статеве життя, причому не в кращому варіанті? Дійсно, ми зараз стаємо свідками нового підходу до життя. І ці нові підходи не завжди кращі. Сучасність диктує, особливо європейська сучасність, світова, не тільки про статеву освіту, а про інші речі, які взагалі неприйнятні для нас, християн. Ми намагаємося у цьому протистояти. І весь процес ми не зможемо зупинити. Але на своєму рівні ми повинні реагувати так, що дають дітям вашим інформацію, ви давайте їм протилежну.
давайте її об'єктивно, давайте її правильно, щоб діти могли розуміти, як і що в цьому житті є. І питання статевого життя, воно дуже витончене. І потрібно знайти потрібні слова, щоб не задіти якихось таких тонких осередків душі, не споплюжити ту душу, а надати їй цю інформацію з правильного ракурсу, і щоб вона була корисна. І нам, священникам, батькам, потрібно в цьому об'єднатися. І якщо раніше цю інформацію потрібно було давати років з 15-16, то зараз, в теперішній час, потрібно це розмовляти про це з дітьми вже з 10-12 років. Дивіться своїм дітям, як діти сприймають. І якщо в школі про це питання піднімають, давайте з ними розмовляйте, ведіть до священника, священник поспілкується, з хресними хай поспілкується. Дивіться, хто самокраще зможе з педагогічним підходом це питання висвітлити. Тому що життя йде дуже швидко, і інформація дітям надається з усіх боків, із телебачення, із гаджетів, смартфонів. Занадто багато цього. І дивіться, щоб вплив на наших дітей не був таким, який ми не зможемо абсолютно проконтролювати. Да, ви правду кажете, отець Василій. Я не сімейна людина, тому що я монашествуюча, і я не можу вам сказати там, ви більше знаєте, бо ви маєте своїх дітей, але я зустрічався з однією такою ситуацією, коли дівчинка підросткового такого возрасту підійшла і почала дуже сильно плакати. Вона плакала у тому, що вона почула від свого батька дуже неприємні такі слова, такі, котрі її дуже насторожили. І це було дуже так, дійсно, це було дуже так опасно для неї. Я бачив її якусь таку тривогу. І ви правильно замітили, що це не обов'язково треба брати на себе таку відповідальність. Це може зробити дійсно священник. Це може підсказати та людина, котрія, ну, буде мати якийсь такий оточений вплив на цю людину, тому що інколи можна і десь і так сказати, що ця людина, ця дитина, вона не порозуміє цього питання, і тоді може якось відбутися неправильно у цьому житті. Да, може травмуватися душа. Слідуюче питання таке. Рідні мені зауважують, що я занадто у всьому сумніваюсь. Але це допомогло мені не зробити багатьох помилок. Як не перетнути межу чрезмірності в цьому підході? Ну, взагалі, що занадто, то не здраво. Ми це розуміємо всі. Недобре, коли людина абсолютно у всьому сумнівається, і недобре, коли зовсім не сумнівається. Розумне сумління має бути в людини. Але, знову ж таки, чи ви перетинаєте межу, чи ні, це вам скажуть ті, хто вас оточує. Сходу це питання, не знаючи вас, не можна вирішити. Потрібно спостерігати за собою і потрібно питати відношення оточуючих, які знають вас, кожного дня бачать і можуть характеризувати в цьому плані. Отже, якщо можете доповнити. Да, я думаю собі, що це ви правильно сказали, тому що це є дійсно такий контекст, який реалізує нас, тому що якщо ми десь працюємо з людиною тісно там на тому і іншому роботі, і ми бачимо, що людина робить помилку, і вона, ну, напрягає обстановку, вона напрягає тих людей, які є, тому що вона не має сумнів. А десь дійсно треба подумати, ж не обов'язково там сумнів треба мати, але думку людина може мати, там свою думку, вона приводить до якогось такого доброго дії, запитати ближнього свого, там вирішити так ілі інак питання. Не треба йти там якось так напролом усе так, ілі взагалі нічого не робити. Треба якось дійсно так акуратно до того підходити, тому що то є життя. Життя можна один міг і можемо його зламати. А зачим ми будемо його ламати таким, ну, просто таким невизначеним своєю дією якоюсь такою? Так. Слідуюче питання у нас таке. Моя мама захворіла важкою недугою, але дуже боїться смерті і не хоче про це говорити, і не хоче помирати. Де знайти потрібні слова, щоб заспокоїти її?
В церкві про це часто говориться, про смерть. І не тому, щоб нас залякати, приготувати. Ця річ дійсно неодмінно всіх нас чекає. І я би в даному випадку я б радив запросити священника. І священник має досвід і знайде необхідні слова, щоб розповісти людині, не залякуючи її, а навпаки, допомагаючи зрозуміти зміст нашого буття. І він не тільки в цьому житті, а і набагато більше він розкривається в вічності. Якщо перед нами немає вічності, сам зміст цього нашого життя, він втрачається. І ще раз повторюю, що священник, духовник, він знайде потрібні слова втішити людину, допомогти зрозуміти, чому сама людина знаходиться в тій обстановці, чому вона боїться смерті. І розповісти словами Святого Письма, що сама смерть – це тільки переход для іншого існування. І маса наукових доказів, які зараз нам розказують про те, що люди бачили в тому житті, характеризують чітко добру і негативну сторону, характеризують, що ті люди, які тут старалися жити чесно, благочестиво, правдиво, їм було добре на тому світі. І навпаки, ті, хто намагався самогубством з цього життя піти, хто робить життя оточуючих неможливим, їм важко на тому світі. А якщо людина старається тримати добрі напрямки цього життя, і якщо чествує Бога, то думаю, що, як говориться в Святому Письмі, цей перехід, смерть, буде тільки для неї тим радісним моментом зустрічі з Богом, зустрічі з святинею, зустрічі з тим місцем, де не буде хвороби, де не буде непорозуміння, неправди, обману, не буде тяжесті тої, яка, попри всюду красоту цього нашого видимого світу, яка присутня в цьому світі, який ми часто називаємо грішним. Хоча він не грішний, він святий. Це ми його гріховно використовуємо. Я думаю, собі отець Василій можу доповнити. Якщо от зараз звучало у нас таке питання, що людина вже трошечки якби задумовується і задають такі запитання, як треба настанову робити дітям про там статеве життя, як жити. Я думаю собі, що це б було дуже правильно, якщо б десь уже в такому юношеському такому віці десь більш розмовляли про це питання, навіть в сім'ї. Тому що вже коли підходить цей час, людина вже якби така готова, вона вже не має того страху. А коли людина живе, там нічим не нуждається, ну, грубо говоря, будемо говорити так, вона живе там у праздності, в радості, у всяких там достатках, звичайно, що вона про це якби і не думає. Або наоборот, людина, яка проживала у якихось там гріхах, якихось там суєті-сует, прокльонах, закльонах, ненавидженнях, тоді людина десь там сумнівається. А так, якщо б це розмовлялося хоча б десь на уровні сім'ї, там хоча б про смерть, тому що у Біблії дуже багато описується, в Євангелії, в християнському житті. І це ми не можемо відкидувати, тому що смерть, вона завжди, ми завжди її бачимо. Там чи тот похорон, чи інформація про смерть. І ми вже повинні якось бути готові. Що от людина прийшов в то время того часу, що людина десь вже приближається там, чи по рокам своїм, чи до смерті, щоб вона вже якось так не напрягалася насчет цього, будемо говорити. Або вона вже була така готова, щоб не треба там знаходити якісь слова там утішення або там комусь. А якщо це вже буде йти на уровні сім'ї і на уровні якоїсь такої нашої общества, то вже людина буде якось так маленько, вона буде боятися робити гріх, а не буде боятися такої смерті. Ну, але це правильно, що десь треба знайти якісь слова утішення. Не можна людину вже похоронити, вона ще жива. Не можна людину убити, доки вона ще жива. Треба давати надію людині на будь-яке життя. Так, є в нас таке питання. Чому в храмах під час богослужіння збирають гроші? Питання непросте, але воно практичне. Напевно, із тих людей, які запитують такі питання, рідко хто підходить до настоятеля
чи до членів парафіальної ради, і не питають. А ми в цьому місяці розрахувалися за тепло, за газ, за воду, за електроенергію. Чи в нас відремонтований паркан, чи в нас сходи відремонтовані, чи в нас не протікає покрівля, чи в нас вікна не продувають, чи в нас все належним чином забезпечене. І коли община бачить, що їй не вистачає коштів на утримування повноцінного життя, звісно, що вони предпринимають якісь шаги для того, щоб в першу чергу, щоб в своїй общині попросити пожертви для утримання того ж храму чи монастиря. Якщо їм не вистачає, тоді вони виходять за межі, за рамки свого суспільства, йдуть десь в інших місцях і просять допомоги. Церковні релігійні об'єкти не фінансуються державою. Нема сталої зарплатні у священників, щоб вони могли утримувати своє життя, свої сім'ї. І тому якраз це все робиться за рахунок пожертви. І майте це на увазі. Я розумію незручність того, що коли під час, наприклад, символа віри йдуть по храму і збирають кошти. Але майте на увазі, що символ віри – це декларація вашої віри, нашої, точніше, з вами віри, це не є молитва. І якраз під час цього моменту доречно збирати кошти. Або вже тоді, коли храм, в храмі завершується богослужіння, і там при виході з храму, чи як там змогти отримати цю пожертву, знову ж таки, для утримання наших храмів. Так що це питання, хоча і непросте, але воно має свою логіку. Чи маєте бажання додати? Так, це звичайно, що я б, наприклад, я би так подивився, що в кожної у нас, в кожній сім'ї ми завжди нуждаємося в тих і інших там якихось коштах, і ми йдемо інколи навіть і робимо дополнительні роботи, аби вийти із якихось там ситуацій, тому що ми можемо розчитати своє там життя, ага, так, так, так. Але інколи буває таке, що людина заболіє, і вона йде і там навіть дозичає гроші, тому що така ситуація відбулася. В церкві точно така ситуація, що не є там іменно стандарт, немає там стабільності. Там колись маленько більше перевищення лімітів є, колись треба дійсно обов'язково зараз срочно зробити ту або іншу роботу, а грошей не вистачає. Я думаю собі, що якщо ви побачили цю ситуацію, що вже збирають, значить є на то нужда. Якщо б не збирали, сказали б, ну слава Богу, Богу дякувати, от, можна другому храмові допомогти. А якщо збирають, значить це є потребність. Наверно, я думаю собі, що це думка однієї, може, людини. Але треба уважати і думку тих людей, які ходять в храм. Їм може краще дати цю неділю там певні кошти, ту неділю певні кошти, чим сразу їм, наприклад, прийдуть і скажуть, а ви б не могли допомогти тим або іншу сразу ситуацію. Так що тут церква, вона не просто так собі робить, вона теж так думає, ось як би було і у церкві, ну якось так добріше, щоб людей не напрягати на що цього, бо не кожному понравиться, якщо до вас прийдуть і скажуть, а ви б нам не могли допомогти там певною сумою, тому що великою. Великою сумою, тому що ми не можемо вийти із цієї ситуації. А так вас не напрягають і потихонечку якось витягається це питання. Та і інша річ, багато людей останнім часом звертаються за допомогою при якихось дуже важких захворюваннях, операціях, які та чи інша сім'я не може сама витягнути. І звертаються в общини. І община якраз частенько і збирає кошти, щоб допомогти таким людям. Ви правду замітили, що так як у нас в монастирі, ми ніколи не об'являємо, що треба допомогти той або іншій. Але ми із тієї суми, яка насобиралася, ми, звичайно, дивимося, тому що дуже багато людей звертається про допомогу і треба допомогти тим або іншим. І, в принципі, бо так муса і так. А якщо там казати кожному розподіляти, ти допоможи тому, це не кожному понравиться. Це не кожному понравиться таке питання.
А так на себе церква бере таку відповідальність за вашої допомоги. Так, є в нас ще таке цікаве питання, злободневне. Як правильно нам, християнам, реагувати на політичні процеси в країні, щоб не осуджувати наших керманичів? Тим більше, якщо ми бачимо, що їхнє керування недолуге. Ну, думаю, що для християнина це питання взагалі не має стояти. Не суди і не судим будучи, з одного боку. З іншого боку, якщо ми би потрапили в той політичний процес, чи є у вас впевненість, що ви би змогли зробити щось краще? Дуже багато практичних моментів показують, що ті, хто ругають той чи інший строй, займаючи керівні місця в тому ж строї, частенько не можуть навіть зробити того, що зробили їхні попередники. Питання дуже непросте. Нашому суспільству потрібно старатися виховувати в своєму осередку людей, які би чесно правили іншими людьми. Для того, щоб керувати іншими людьми, потрібно мати мірку якоїсь святості, мірку якоїсь благовіння, благовійного відношення до інших людей. І тоді керування ними буде в користь і їм самим, і тим, ким вони керують. Інакшого шляху для того, щоб мати добрих керманичів, не буде. Тому що саме якраз наявність святині всередині людини, праведне відношення до Бога і до людей, як до образу Божого, і скеровує їх, по крайній мірі, більш-менш справедливо відноситися до тих, хто знаходиться в чиїсь владі. Інакшого шляху, напевно, немає. І дай Бог нам, щоб ми не судили, бо той чи інший політичний строй поміняється. А ми, тільки осудивши інших, будемо мати осадок на своїй душі. Нічого не змінимо. Давайте кожен робити на своєму місці то, що ми маємо робити, краще робіть. І тоді, коли кожен на своєму місці справиться зі своєю роботою, тоді можемо і комусь допомогти, чи порадою, чи практично, чи іншим якимось чином. Отже, підкажіть ви свого. Так, звичайно, що дуже багато людей задає це запитання. І що не розмова, завжди людина підчеркує, що як відбувається. Звичайно, хотіло би, щоб було краще, але ви вже сказали ті слова, всі, котрі імпонують кожному з нас. Ми повинні, церква робить свою теж дію. Ми молимося за властях і воїнства. Ми молимося, щоб Господь дійсно дарував тим людям, які знаходяться на тих і інших постах у політиці, щоб вони дійсно мали силу. А представте собі, що якщо зараз звучить це питання, і людина би так дуже хотіла, аби то якось так вирішилося питання. Представте собі, якщо зараз кожен почнеться відмовляти. Наша держава, вона просто буде в хаосі. А так, тоді ще може, хоч якось вони стримують, хоч якось вони стараються так ілі інак вийти із того ілі іншого положення, котрі є. Ми не самі на світі, наша країна не сама на світі. І ще є другі країни. Другі країни є приміром, інші країни є якось нам, ну, може, десь і не приміром, ну, але все одно мусить уважатися і мусить розуміти ті питання. Так що, я думаю, ті люди, які знаходяться там, за них дійсно сильно і впевнено треба молитися і треба підтримувати їх. Тому що вони теж стають, кожна людина, вони теж стають із тією думкою, що вони щось поміняють, що вони щось зроблять. Але так стається в процесі, що вони, ну, чи не мають тої сили, чи не мають тої думки, чи не мають тої якоїсь такої мощності то все зробити. Так що давайте будемо дійсно підтримувати, бо не знаємо, як ми будемо дійсно, якщо б ми були там на тому місці. Це іменно правильно сказали, що не знаємо як. Да, ми, судячи далеко від того міста, судячи про це, то нам вважається, що там щось так. А там інколи дійсно треба деколи потрудитися, або щось, якийсь процент такий зробити, що ми його навіть не замічаємо. А вони трудяться. Ну. Для нас, християн, величезним непреложним авторитетом є Святе Письмо. І апостол Павло давно сказав,
що будьте покорливі властям, і не тільки тим, які до вас добре ставляться. Будьте покірливі навіть строптивим, ті, які, здається, що до нас несправедливі. Єдине, до чого він призиває, не покорятися гріху, який відверто можуть проповідувати наші керманичі. У цьому нам не потрібно покорятися. А якісь державоутворюючі закони і інші закони, які обумовлені в нашій державі, ми повинні їх притримувати. І Господь за терпіння наше, розумне терпіння наше, дасть нам всім благодать. У нас багато питань, будемо, може, трошки коротше на них відповідати. Як бути, якщо мій хлопець не хоче вінчатись і не хоче розписуватись? Питання дуже непросте, хоча якраз злободневне і дедалі більше спостерігаємо так званих цивільних браків. І теж серед них є не дуже правильне порозуміння. Часто цивільними браками називають співжиття без розпису і без вінчання. Якщо люди не віруючі, якщо люди не мають відношення до церкви, розпису, можливо, для них і достатньо. Але якщо це люди, для яких Бог не на останньому місці, то потрібно бути і те інше. Потрібно і в юридичному плані захистити і себе, і свою половинку. І в плані церковному потрібно і благословіння Боже. Потрібна молитва церкві для того, щоб цій сім'ї було зручно жити один з одним. І ми всі один на одного впливаємо. І це дуже потрібна річ. І не потрібно йти на поводу сучасності, просто використовуючи один одного. З одним пожили, з іншим пожили, і потім життя проходить, і сім'ї так і не склали. Бо вони весь час пробували. Хорошого, скажімо так, нічого це не дає. Майте це на увазі. Та, ми, знаєте, ви правду кажете, що я думаю собі, що з християнської точки зрення це питання взагалі не повинно би навіть було стояти між тими людьми, котрі хочуть собі створити сім'ю. Якщо молодий чоловік настроєний створити сім'ю, так будь же ти сильною людиною. Возьми дійсно в жони собі жінку і узаконь його у державі, узаконь його дійсно у храмі. А якщо у вас якісь будуть труднощі, то якраз ці дві структури будуть вам допомагати, тому що навіть якщо зараз відбувається там розвод, одразу вас не розводять, вам дають якісь певні настанови, там, допомоги. А тим більше церква буде вас відмовляти від цього гріха, тому що це є гріх. І якщо живучи таким життям, то явно-неявно ми беремо на себе відповідальність розповсюдження гріха. Тому що от вас беруть пример, якщо йому можна, або їй можна так, тому подобне. Та й так людина, а так із потихонечку, з состраданням, з любов'ю, з повагою, з взаємопорозумінням, потихі-потихі якось людина виходить із тих. А так, знаєте, людина собі так і все. Ніхто нікому не обов'язаний. Да. А тут вже присутній гріх, гріх блуда, і цей гріх блуда, він вас так і погубляє. Да, дійсно буває така людина, апостол Павел говорить, що каже, я падав і я вставав. Я іскушаємий був, іскушаємо можу допомогти. Кожна людина може. Але вже коли ви у сім'ї, коли ви вже маєте закон, коли ви вже маєте обов'язок, це вже якось легше піднятися. Дає стабільність, дає відчуття і для жінки, і для чоловіка, дає якраз можливості розвиватися, розраховувати на ту свою половинку. А так, проживши якусь певну частину життя, чи місяці, чи роки, люди не закріплюють свої відносини, і в якийсь прекрасний момент, коли ти на неї розраховуєш, а вона каже, а я не хочу з тобою жити. І я тобі нічого не винен, і ти мені нічого не винен. Так, от це теж є дуже така, це дуже є така велика трагедія. Іменно коли у вас із однієї сторони або з другої сторони щось случиться, а ви ж не відповідальні перед друг, і ви скажете, вибач, не можемо допомогти. І це настільки така велика трагедія. Ніхто не говорить, що любов – це погано. Любов – це добре, але вона повинна бути з порозумінням глибоким. Відповідальна. Так, і з відповідальністю таким глибоким. А не можна так, а низка понравилася, завтра вже не можна так. Одне з питань, яке раніше висвітлювалося, але знову його задають. Чи можна охрестити внуків без згоди батьків?
Є церковні правила, які забороняють найближчим родичам без згоди рідних батьків, якщо вони живі, проводити якісь дії на неповнолітніх дітях. І повинно мати згоду хоча б одного з батьків, щоб було здійснено таїнство хрещення над дитиною. Тоді це буде мати повний зміст. Майте це на увазі. В Біблії нашій немає терміну «Свята Трійця». Чи не здається вам підозрілим? І чому це так? Ну, по-перше, в самому Святому Письмі написано, що дуже багато чого створив Ісус, але якщо б це все подробно розписувати, і весь світ би не вмістив написаних книг. Це перше. А по-друге, в самій книзі Біблія ні жодного разу не згадується слово «Біблія». Це вже, скажімо так, наша характеристика. І дуже багато процесів, які сформувалися якраз на основі Святого Письма, стали пізнішими. І вони не війшли в книгу Святого Письма. Але є в нас історія помісних церков. Є в нас історії соборів церковних, які відзеркалюють потрібне для слідуючих поколінь навчання, щоб ми розуміли, як нам жити і як правильно скеровуватися. І тому ці питання, вони не прості, звичайно, але порозумійте, що їх тоді і не було коли писати. Церква тільки формувалася. І в Святому Письмі відображені самі основні повчання, які були необхідні тим чи іншим общинам. А вони далі росли, вони далі формувалися. І можемо сказати, історію помісних церков, які має кожна з них окремо, це і є продовження Святого Письма. І деякі з них дуже глибоко повчальні. Деякі більш простіші, не мають такого глибокого навантаження духовного. Так що теж маєте це на увазі. Це дуже ставимося з великою повагою, коли людина відноситься і читає Святу Біблію. Ну, але Святу Біблію дійсно треба читати дуже внимательно. Ви знайдете там всі певні свої якісь сумніви, які ви маєте. Ну, треба не читати там один заголовок, вірш, а другий, а треба всю повністю прочитати. І бажано би хоча б декілька разів, і тоді ви точно зрозумієте, що в вашому житті як і відбувається. І ще дуже цікаво, крім самого Святого Письма, дуже корисно читати тлумачення. Тому що дуже багато текстів Святого Письма мають дуже глибокий контекст. І нашим розумом його не осягнути. Є книги законотворчі, є книги пророчі, є книги повчальні. І кожен з них має різну глибину. Деякі слова Святого Письма прямі, і їх дуже легко зрозуміти. Деякі слова Святого Письма, вони написані людьми в стані високої духовності, після великих і тривалих подвигів. І нам, які живемо в звичних страстях, в звичному такому матеріальному обмеженні, нам важко цього порозуміти. Теж майте це на увазі. Чи можна порушувати заповідь помершого в тому, що він заповідував, щоб його тіло було спалене, кремоване? Питання непросте. Читав відповідь одного з відомих ієрархів церкви Сербії. І він зауважував, що якщо ви благовійно похороните тіло вашого родича, ви цим не порушите його заповіту. Навпаки, тільки виправити ту помилку, яку він допустив. Тому що з давніх давен ми тіла наших почивших хоронимо і хоронимо їх на окремому місці, яке освящаємо. Самі гроби їх увінчуємо хрестами, іконами. І це певна святиня наша. Часто воїни, які воювали, вони що казали? Ми воюємо за віру, за батьківщину, за храми, за будинки, за могили наших предків, які потрудилися для того, щоб нам ця країна дісталася. І в цьому напрямку важливо розуміти ці. Є окремі випадки, думаю, що отець Ілар мене доповнить, коли смерть сталася за межами нашої держави, і транспортування сюди тіла почившого вартує дуже великих коштів, непідйомних коштів для родини, тоді це може бути як крайнім випадком для виходу із ситуації. Ми живучи
ми виконуємо великий, великий долг наш – повагу до умершого. Ну, од нас залежить, яка вона буде повага. Так, як ви сказали, що дійсно буває, коли людина помре в умовах, де можна похоронити правильно, по-християнськи, все. А інколи буває таке, що звертаються до церкви і до священнослужителів, що така ситуація сталася, що людина померла за кордоном і можна вирішити транспортування лише іменно таким чином, щоб привезти прах. Звичайно, що нам дуже важко це церкві сказати, бо у нас закону такого немає, щоб ми сказали, да, можна спалювати, ви собі хороніть. Просто це все залежить від тих людей, котрі ховають свого близького, котрий помер. Якщо ви хочете просто позбитися, це вам буде якось неправильно. От, по-сімейному, навіть по-християнському. А якщо у вас якась така ситуація виходить, що інколи так треба поступити, то з великою повагою, і з великою молитвою, і з великим таким покаянням, і завжди з пам'яттю, ми якось мусимо виходити із цієї ситуації. Так. Чому під час епідемії коронавірусу не причащаються в храмах з одноразової посуди? Питання дуже непросте, і дуже багатьох людей це сильно затіває. Дуже багато людей занадто бояться смерті, і ця епідемія коронавірусу стала для них певним таким червоним знаком. Ми, священники, намагаємося розумно і об'єктивно ставитися до цієї проблематики. І ви можете порозуміти і самі, якщо би проблематика зараження була через ту ж саму посуду одноразову, чи через те, що ми там причащаємося з одної посуди, то ми перші учасники церковних зібрань, ми перші вже давно всі перехворіли і померли. Ми бачимо, що церковна статистика смертей ніяк не відрізняється від загальної і навіть навпаки, менше в храмах смертності, ніж в тих же самих магазинах і інших місцях. І розуміючи ці речі, ми намагаємося об'єктивно до цього відноситися. Те ж саме вино, воно ж виступає як і антисептик. І крім того, якщо це ми віримо, що сам Христос дає нам можливості причащатися Його тіла і крові через вид хліба і вина, то невже ви думаєте, що він дозволить нам через це заразитися? І ми бачимо, що Господь нас береже, і ми користуємося цим. В разі необхідності, коли є потреба захищати себе в момент епідемії, коли дійсно повальна була смертність, в таких случаях дійсно ми сприймаємо всі для цього засоби, як, наприклад, в інших церквах, після причастя кожен раз омикають ложку після причастя в спиртовий розчин, омивають її чистою водою і витирають чистим новим платком. Але бачимо, що епідемія не поширюється, слава Богу. І навпаки, вона йде на спад. І сподіваємося, що по молитвам угодників Божих і заступництвом Божим, і з дотриманості тих заходів, які нам радять медичні заклади і міністерство, дотримання дистанції і носіння масок, це допоможе нам звести цю епідемію на нівець. Є в нас ще одне питання. Діти підросли і не хочуть самі йти до храму. Як бути? Чи можна їх насильно заставляти це робити? Отже, підкажіть, як бути? Це дуже добре, що вони підросли, тому що вони вам допомога у вашому житті. Але я думаю собі, що діти завжди повинні вас слухати, не лише питання храму, а взагалі і питання вашого життя. Заставити, знаєте, зараз дуже сложно, навіть своїх дітей, вже маленьких, а не лише таких підрослих. Ну, я думаю собі так, що кожна дитина, вона вже повинна мати із
маленьких літ вже якийсь такий навик, щоб її не треба заставляти. Що навіть якщо вони підросли, вони знають, що храм – це є їхнє таке святоє. Навіть якщо вони стали зрослими і вже дуже зайняті у якихось там роботах, вони теж повинні знати, що храм – це є для людини кожної святої. Чи вона маленька дитина, чи вона зросла, чи вона вже там повністю зросла. Храм – це є святоє. І якщо ваша дитина висловлює уже своє незадоволення, що вона не хоче йти у храм, то вона вже якийсь має сумнів. Треба працювати іменно над тим сумнівом. Треба працювати, а чому вона не хоче йти. Може хтось із друзів якісь дає настанови. Або хтось у якоїсь середі, де ваша дитина там знаходиться в храм, взагалі ви так маєте підвести людину, щоб вона не йшла, її треба заставляти. А щоб ви йшли в місті, ногу в ногу. Це залежить, це питання не стоїть в дітях, це питання стоїть нашої сім'ї. Це питання стоїть сім'ї, як вас, ваші діти, ну, слухають навіть в цьому питанні. Якщо ви скажете, що йдемо там на весілля, або йдемо там на якусь гостину, там, або якесь празднування, то я впевнений, що мало хто скаже, а та я не йду, та мені це не нравить, я хочу поспати. А тому всі у місті, всі цілою сім'єю, замітьте, що всі стараються, що так ціла сім'я має йти там на весілля, бо то наші друзі. А чекайте, а храм – це є наша святиня? Це не можна, це іменно от, це питання сім'ї. Тут немає, діти взагалі, вони би не мали вам казати, що вони не хочуть, вони не будуть, а от вони не знають. Якщо у вас таке виникає питання, то я би попросив, щоб сім'я більш гуртувалася до життя, тому що життя трошки в сім'ї, тоді воно якось вже розкладується, воно вже якось ділиться. Будемо говорити. А не треба, щоб воно сиділо. Треба, щоб воно було все в місті. От, я думаю, так, з моєї точки зору. Є у нас ще якраз одне питання, яке в цьому підходить. З якого віку повинно дітям привчати до посту? І з самого малого. Вже спочатку церква регламентує і декларує, що причащатися без їди потрібно вже з 3 років. І от якщо з цього моменту ми дітей привчаємо до такого посту, ми поступово їх привчаємо і до інших наших таких церковних настанов, які допомагають їм правильно рости. І дітям повинно, чи з боку самих батьків, чи з допомогою священника, пояснювати, чому саме ми так постимося, а не інакше. Якщо дитині пояснюють, що ми в середу ми постимося, тому що в цей день сталася зрада Христа Іудою, в п'ятницю сам Бог помер заради нас на хресті. І якраз тому ми утримуємося від надлишку їжі в ці дні. Ми ж не обмежимо повністю в їді, як є це в інших релігіях. Ми тільки певні види діди обмежимо. І сам по зовсім інакшому полягає. Повинно дітей привчати до послуху, щоб вони слухали вас. Адже ми ж в храмах нічого поганого дітям не вчимо. Навпаки, читання Слова Божого, богослужіння, славослів'я, добре відносини між собою, поглиблення знань в законі Божому, воно тільки допоможе практично дітям освоюватися в цьому житті. І навіть з цього боку потрібно розказувати дітям цю інформацію, і їхнє знання про церкву буде краще, і вони самі будуть хотіти йти. Приводьте дітей на церковні школи воскресні. Вони себе набагато краще там реалізовують. Ті чи інші сценки, показові виступи допомагають дітям себе знаходити. Якраз через релігійну тематику в цих напрямках діти поглиблюють своє знання про Бога. І це їм допоможе в житті себе реалізувати. Ми дуже прекрасні запитання є, і тут теж можна доповнити до цього, що, звичайно, що це питання лише тоді стоїть, коли у вас в домі, от, наприклад, якщо вам, ви вже не можете справитися з тим, що як там постити, або як там дітям, представте собі, що якщо у вас
в домі буде лише одно постна їжа, коли там строгий там пост або постні дні, там ніхто запитання не буде давати. А коли у вас у холодильнику або в домі у вас і там і все ясті, і колбаси, і всяких ясті, і то звичайно, що ми це буде завжди питання у вас звучати, і діти завжди будуть задавати питання. Добре, наша передача підходить до кінця. На жаль, ми не встигли на всі питання відповісти, але по мірі можливості, ті злободневні, які виникали, ми з вами поділилися відповідями на них. Дякуємо за увагу вам і запрошуємо до участі в наступних передачах. Щасти вам!